Доброго дня всім підписчикам та гостям, хто дивиться зараз мої відео. Що хотів розказати в сьогоднішньому відео про те, як я, скажімо так, вже пару днів назад доробив свій компресор, який я дуже, скажімо так, сильно хотів. У мене було в планах, раз переглядав, скажімо, це було десь перед Новим роком YouTube, і побачив, як люди роблять з простого холодильного компресора, мотора, скажімо так, роблять компресори. І я собі також тепер зробив, але задумка дуже довго була. Арчі теж підтвердив, правда, Арчі? І коротше, дуже довго я то думав, як зробити. Перші дісталися мені отакі балони від вогнегасника. Перший взяв цей червоний. Тут не підбереш такої різьби ніде. Це мусив, коротше, я купив таку з труби під цей шаг. Я не розумію, не скажу вам по цих шагах всі. Я не дуже розумію. Але скажу, що мені тут людина, скажімо так, полуавтоматом. Татів знайомий заварив. Я йому сказав, що один балон. Він сказав, що це мало буде. 100%. Що там, каже, пару разів пшикнути. Да? Отаким, каже, продутим. Потім я знайшов ще один, оказується, в мене був. Цей зовсім інакшої форми, цей просто ширший. Купив отакі, все у нас в магазині, сантехнічні переходники, то все. Тут, правда, трошки криво спаяно, бо тут, скажімо, була теж отака штука посередині. Там, коротше, мав цей шланг центральний заходити в ню і роздаватися на два. Але потім, коротше, я ще, скажімо, підфартило мені і знайшов отакий ресівер та 150, ЗІЛ і тому подібне. І, коротше, тут манометр, і я ще його переробив. Там ззаді стоїть автоматика, правда, це сантехнічна автоматика, вона ще не підключена, але, певно, її не буде, бо, скажімо, цей зривний клапан дуже добре справляється, і там взагалі тої електроніки і не потрібно з одного боку. Ще аби хотіти, то ще можна один такий, скажімо так, зривний клапан ззаді поставити. Ця автоматика взагалі просто не потрібна. Вона, вроді, казали, до 6 атмосфер витримує від 1,5 чи від 1 до 6. Маловато, оскільки я його накачую до 9, він прекрасно качає. Я навіть був до 10 нечайно, поки його відрегульовував, був накачав, але скинув тиск. Все дуже чудово. Перший все ставив на фумленту, але фумлента дуже погана, скажімо так. Потім не міг ніколи поклювати, але, як то кажуть, навчився, хотів пару разів, не вийшло, знову намотав і так зробив. Що хочу розказати, мотор від простого холодильника, там той вихід, коротше, що я не знав, вихід грубший взаді, все від реле, він має бути заглушений. Один це подача, один возвратка, бо дехто каже, що туди, там неправильно, грубий це є, так технічний, для заливки масла, поміняв я їм масло свіже, бо там його і не дуже було, і було дуже таке. Тепер друге, що хочу зробити, ще колеса для нього, щоб він був такий мобільний, пересувний і тому подібне. Коротше, запускається він добре. Купив такий комплект 5 в одному, 500 гривень в Тернополі. Дивіться, який ще прикол. Коротше, в мене, як вам сказати, перше все починається з зіловського. Перше я накачую зіловський, потім я собі можу цей перекрити. У мене 2 балона вийде, цей буде закритий. А можу зробити, що тільки на зіловський перекрити. Тут магістраль, так як зараз роблено, це тільки накачую зіловський. Коли я відкриваю цей, накачую ще цей, додається другий. І коли відкриваю повністю, це вже йде третій, набивка воздух. Отакий компресор. Коли знімлю відео, я його поставлю на колеса і зроблю все. Дякую за увагу.